Та, всім привіт! Сьогодні неділя, 22 вересня. Як і обіцяв, приїхав на базарчик тернопільський. Зараз щось спробую вам показати, подивлюсь, чи є взагалі щось цікаве. Шкурки маю здам, зараз побачимо. Та, прийшли ми на ринок. Ринок сьогодні маленький, людей мало. Можна прямо з першого ряда подивитися. Курочки якісь такі цікаві. Що то за курочки такі? Пухові. Пухові? Ух. Пухові курочки, голові, бачите? Пьосики. Та ваших пьосиків познімаю без вас. Знімайте, мене не знімайте. Вас не знімаю. Я вже стара. Добре. Тут що продається? Ну, от є, що продається. О, і пьосики, чихуашки. Скільки коштує така чихуашка? Да? Різних, ну приблизно. Таке 4, таке 8. Ого. Таке 5. Ага. 5 місяців, 2 прививки. Ну ясно, ясно. Голуби. Дям, що навіть чарок. Отут ще є маленькі песики. Добрий день. Ну, ваших песиків ще покажемо. На барбоси, на. Це якісь дворняшки чи це якісь порода? Дворняшки. Так? Дивися, ці ще й без хвостів вже. Ці ще й без хвостів. Пьосики. Тут тойчик. Порода дорогого. О, містер Мопс. Скільки мопс коштує? 8 тисяч. 8 тисяч. Має 2 прививки, паспорт. Красун. Красун. Ой, такі красуні взагалі. Ось вас взагалі. Будуть на ютубі продати. Скільки ціна їх? 10. 10. Можете номер телефону сказати, якщо хочете. Я 067 63 90 90 2. Так що класні такі вівчарки. Дуже, дуже класні. Фу-фу-фу. Ну, у нас крупняки. Третя дівчинка. Хай спить, добре, хай спить. Ну, хлопці, ото. Крупняки, ну. Ну. Гарні звічарки такі, варті уваги взагалі. І сидемо ще на кролики, подивимося. Дякуємо. Маленькі яхтер'єрчики продаються. 2,5 тисячі такі песик, каже чоловік. Класні такі, видно, що породні. Маленькі. Пьосики. 068 032 032 94 94 16 16. Ой, є такі песики. Ну цікаво, можна собі підкупити. Да? Там базар пустий, як бачите, майже. Але кролики є. Каліфорнійці є. Полтавці є. Гарні полтавці. Тут прям садок, пишневий біля хати. Шиншила є гарна. Шиншила у вас? Добрий день. Яка ціна шиншили? 600. Так. Кролики Тернопіль. Тут стропачі такі. Кролики ваші знімуть чуть-чуть. Давайте, здорово. Ви чоловік з Кузови, певно, ні? Так. О, то дай Боже здоров'я, то я вас знаю. І ваш номер телефону 098 218 218 36 36 31. Просить. Взяти Василь. Добре, дякую, що я собі запишу. Кролики гарні, теж чоловіка великі. Огонь. Будуть на ютубі кролики Тернопіль. Вони вже знімали. Так, часом, півроку тому. Класна Каліфорнія така велика. Полтав.
карточки. Яку ціну Полтавці? 600. То за кроличку якусь молоду присутню. 500. Ага, поняв. Ну, ціни гарні на базарі, лояльні. На базарчику пусто. Мама, ще маєте крилі такі? Вау! Шкурки, до речі, продавав, ще по 250 гривень продав, бо такі були всі більші, але взагалі ціна на них, кажуть, падає. Так що, як буде зимою, не знаю. Тут гарні кролики. Що до вас термонці, та? Яка ціна? За кілограм продаєте, чи ви за кілограм продаєте, чи пошли? Так? Та? І сам 1000 гривень, 1600. Поняв. Гарно, ну. Знов садок. Корм. Там кролики. Вам продаються. О, яйця перепродані, я десь хотів купити. КамАЗ. Перепілочки. О, яєчок прикупити перепродані. Перепілки по чому продаєте, самі перепілки? 100 гривень. І вона типу, вже несеться, все? Скільки вона так буде нестися? Рік? Ні? Два, в мене були два з лишнім, і нічого не мінялося. Поняв. Правда, трошки пір'я змінили. Поняв. Ой, які собаки лізуть. Дивись, ті бойці. Дивись, дивись, це ті, що ми знімали. Дуже класні овчарки. Дівчата і хлопці. Можна ще купити Opel Vectra за $1800 94-го року стоїть. Або кроликів каліфорнійців. Та? На кроликів чуть-чуть познімаємо тепер. Гарних. Що то таке? То бельгійсь чи то шиншила така велика? Шиншила. Фест шиншила. Скільки коштує? 1300. То ви звідки? Біля Миколинців чули. Ось, як нравиться. Де? Так, тут ще стоїть наш товариш Василь, ще його кролики покаже. Теж гарно каже, що сьогодні продав трох. Та й слава Богу. Є в нього бургунці. Є бургунці, є Каліфорнія. Твої кролики щось покажу. Легко, яблука. Володя, яблука хочеш? Хочеш яблуко? Ні. Ні? Так, реклама тут сплачує. Теж маю чоловік гарних кроликів. Номер телефону в мене є, якщо комусь цікаво. От дивіться, там кролик один сидить. Де? От там сидить, ну. Сидять. Яких вони в піддончиках. В кущах хризантем. Та вже їдемо, Володя, вже їдемо. Добре, гарних вам продаж, до зустрічі. По 250 гривень від я ще продав, але ціна буде, кажуть. І наші. Голуби є. Кури є. О! То у вас кури півні? Білі півні. Так? Скільки такі півні? 300 гривень. Це? Вже парують, так. Так? Та. Я їдуть до тьощини і нема, може, взяв зараз? Візьми. Півні піє, парує, вже там. Водіть. То ви взяли когось більше, зараз жінку десь дозвони. Яка то порода їх? Адлер. Адлер? Так, вони йдуть до любих курей. Супер. Зараз я вернусь. Голуби.
кілометр. Пухнасті голуби. Все. Голуби я не розумію. Гарні всі. Ось такі голуби гарні. І попугачки. Що там є? Канарейки, попугачки. Кучма і бобрик. Канарейки. Я не п'ю. Канарейки. Це такі як наш кеш. Ага. Попугачки. Хороші, передай, скільки ти знаєш, привіт. Добре сказали, так. Що добре. Не великий, але зато півня. Так що всім зустрічі. Так, всім пока.